Підготував для вас отаку цікаву інфографіку з даними про середню зарплатню по регіонах України. Вона покриває період часу з 2010 по лютий 2021 року. Усі дані взяті з сайту Державної служби статистики України. Посилання знайдете в описі до відео. І хоч інфографіка показує доволі очікувану статистику, тобто жителі більш економічно розвинених регіонів отримують загалом вищу середню зарплатню. Але особисто для мене цей графік цікавий можливість, так би мовити, повболівати за свою область протягом плину часу. Окрім того, це ще й можливість порівняти власні заробітки із середніми по області в конкретний період часу. Також помітив загальну тенденцію до того, що області України з більшою чисельністю населення загалом мають і вищу середню зарплату. Із несподіванок. Дещо дивно було дізнатися, що майже увесь час Харківська область перебувала всередині таблиці, а Миколаївська завжди знаходилася вище неї. Більше того, Миколаївщина під кінець взагалі видряпалася в топ-п'ятірку за рівнем середньої зарплати. Якими факторами це пояснюється, важко сказати. Ще звернув увагу, що з початком війни Донецька і Луганська області значно втратили в рівні середньої зарплати. Але з завершенням гарячої фази Донецька область повернулася на друге місце після Києва, а от Луганська так і залишилася всередині таблиці до сьогодні. Загалом можна спостерігати два масивних падіння за ці роки. По-перше, це, вочевидь, війна. Тут можна побачити, по яких регіонах вона вдарила найбільше в економічному плані. І, по-друге, це пандемія, коли карантинні заходи також відчутно вплинули на значення середньої зарплати. А за яку область вболіваєте ви? Чи передає наведена статистика реальну картину заробітних плат у вашому регіоні? Напишіть у коментарях. Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Тут на вас чекає ще багато цікавого.